Доброго ранку, до вашої уваги новини. Безстрокова акція «Тарифний майдан» сьогодні розпочалася на площі біля міської ради у Черкасах. Там встановили намети, збирають підписи, щоб відмінити тариф за вивіз негабаритного сміття. Організатор – громадська організація «Захист прав обманутих споживачів». Більше про це розкажемо у наступних випусках новин. Фарбувати новий паркет у спортивному комплексі «Сокіл» розпочнуть наступного тижня. Про це журналістам Суспільного повідомив директор комунального підприємства «Центральний стадіон» Юрій Гончаров. З його слів, капітально ремонтувати приміщення розпочали цьогоріч наприкінці липня. У спортзалі впродовж останніх 28 років робили лише косметичний ремонт. Коли завершать роботи, дізнавалась Олена Нечитайло. 21-річний Нікіта Сініцин розповідає, 5 років грав у футзал у спортивному комплексі «Сокіл». Пам'ятаю, там на тому місці була яма така, ну, вона була зліплена дерев'яшкою, ну і грали, ніхто цього не замічав. А сам паркет, він був дуже слизьким, і коли дуже багато пилі, то неможливо було грати. Зараз, я думаю, набагато краще буде. Сергій Осіпов укладає плитку на трибунах спортивної зали, розповідає про особливості роботи у цьому приміщенні. Це ускладнюється, тому що старе здання і починає потихеньку сипатися. Ремонт давно не робили, походу. Це треба розбирати, як воно і робити. Сергій Осіпов говорить про те, що роботі було найскладніше. Я думаю, потолок. Чому? Ну, тому що, опять же, повторюся, що старе здання, сирість попадає, як треба, не отаплюється воно, збирається конденсат на потолку і може початися все заново. За слів директора стадіону Юрія Гончарова, упродовж 3 місяців у спорткомплексі оновили фасад та замінили вікна. Також підготували паркет до фарбування. Залишилось замінити систему опалення та освітлення. Враховуючи те, що ніяких капітальних ремонтів, реконструкцій на цьому спортивному комплексі не відбувалося за всю його історію існування, то така масштабна якби реконструкція, яка проходить по різним об'єктам, це ми задоволені, але зрозуміло, що тут ще для того, щоб він був і сучасний, і використовувався по-сучасному, ще треба запланувати на наступний рік деякі роботи. Десь приблизно 6-7 мільйонів. Директор закладу говорить, планують завершити ремонт спорткомплексу до 15 грудня. Олена Нечитаєва, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси. Дитячий конкурс краси відбудеться у Черкасах 30 листопада. Переможець обиратимуть за результатами 5 етапів. Дефіле, хореографія, фотоконкурс та акторська майстерність, вихід у вечірніх сукнях. Змагатимуться за звання найкращого 15 учасниць. Захід розпочнеться о 17-й годині у міському будинку культури імені Івана Кулика. Обласний турнір з греко-римської боротьби серед юнаків відбудеться у суботу 30 листопада у селі Плешкані Золотоніського району. Проводять турнір на честь загиблого учасника АТО В'ячеслава Гаги. Учетверте організовує захід управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації. Початок змагань о 10-й годині ранку. І наразі це вся інформація. Більше про події дня у випуску о 13:30. До зустрічі!